З нами на зв'язку Руслан Музачук, речник Національної гвардії України. Руслане, вітаємо вас. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. На яких ділянках фронту сьогодні виконують завдання бійці Національної гвардії? Як ми бачимо, зараз головні ділянки, де саме ворог намагається штурмувати, 5 напрямків – це Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Авдіївський і Мар'їнський напрямок. І по цих напрямках є підрозділи Національної гвардії, наші бригади, які спільно з збройними силами виконують задачі, в першу чергу щодо стримання ворога. Так як ми бачимо, що, зокрема, на Куп'янському і Лиманському напрямках в останній час його спроби, кількість обстрілів значно збільшилася, і просування він намагає забезпечити шляхом посилення, перекидання тоді резервів. Проте наші підрозділи, зокрема в районі Серебрянського лісництва, на Лиманському напрямку, досить успішно виконують задачі, стримується просування. Можу відмітити те, що дійсно збільшилась кількість артилерійських обстрілів за добу. Що стосується саме позиції Національної гвардії на Куп'янському і Лиманському, це до 80 разів артилерійські обстріли, обстріли ракетних систем залпового вогню, ну і, звичайно, авіаційні. Що стосується саме півдня, то наші підрозділи також спільно з підрозділами Збройних сил виконують задачі. Тут є також певні успіхи. Ми минулого тижня говорили про те, що вдалося просунутися саме нашим підрозділам 15-ї бригади, які виконують завдачі на Мелітопольському і Бердянському напрямку в загальному на більш ніж 1.5 кілометра. І цього тижня, ці дні, у нас також є успіхи, про які можна буде говорити дещо пізніше. Ну і в цілому хочу відмітити, що було недавно озвучено, яке чисельне угрупування стоїть на Куп'янському і Лиманському напрямку, як дійсно в яких складних умовах виконують задачі і гвардійці, і інші підрозділи Сил оборони. Проте досить велика чисельність і на інших напрямках, і як неодноразово було відмічено те, що дійсно і мінування, і обстріли, і той час, який ворог мав для того, аби побудувати ешелонну оборону саме на півдні, на південних напрямках, він створює такі умови для того, що дійсно, можливо, просування в метрах не завжди виглядає, це невеликі цифри, але ми маємо знати, що навіть утримання певних ділянок, певних стратегічних ділянок, які зараз займають наші підрозділи, це свого роду також дає непогані тактичні успіхи. Пане Руслане, а які успіхи бойової роботи наших Збройних сил, зокрема і нацгвардійців, скільки важливої техніки ми змогли підбити і знищити? Зокрема, відомо, що спільно зі Збройними силами знищили кілька днів тому 240-міліметровий міномет «Тюльпан». Звичайно, досить важливо, я хочу відмітити, взагалі ми бачимо навіть зі зведень, що значно наростилася і за минулий місяць, і протягом цього місяця робота саме щодо знищення артилерійських систем ворога, зокрема таких як 240 мм цей важкий міномет «Тюльпан». Він був знищений кілька днів тому на Лиманському напрямку нашими військовослужбовцями, які проводили аеророзвідку спільно з 54-ю бригадою Збройних сил України. Ну і, звичайно, за цю добу, що стосується Куп'янсько-Лиманського напрямку, то нашим підрозділам в цілому вдалося знищити 9 одиниць техніки, це і танки, і бронемашини. І 2 дні тому було знищено також комплекс радіоелектронної боротьби «Поле-21». Тобто, сумарно, про що ми говоримо, це те, що потихеньку знищується саме наступальний потенціал, вогневі засоби ворога. Звичайно, підтягування тієї техніки і резервів, воно значно збільшує цю роботу і кількість обстрілів збільшується. Проте за минулий тиждень взагалі вдалося силам оборони знищити 133 артилерійські системи, і це значний урон для вогневих засобів противника, який в подальшому дасть змогу нашим підрозділам більш вигідно просуватися, зокрема на цьому напрямку. Руслане, а наскільки сьогодні укомплектовані підрозділи Національної гвардії, які виконують завдання у зонах бойових дій, як живою силою, так і технікою, зброєю, обладнанням, яке їм необхідно?
Я хочу відмітити те, що велика робота робиться для того, щоб вони дійсно були укомплектовані, і є частка озброєння і техніки, це яка вітчизняного виробництва. Ну і звичайно, досить важливо те, що наші підрозділи мають також техніку, яка надходить в рамках матеріально-технічної допомоги, і це дає змогу навіть маленькі підрозділи. Зокрема, я можу назвати приклад на Авдіївському напрямку. Деякі наші підрозділи спеціального призначення, вони протитанковими ракетними комплексами закордонного виробництва оснащені. Це дає змогу тримати ворога на досить великій відстані, тому що саме в цій ділянці, зокрема, ворог частіше використовує саме бронетехніку для здійснення своїх штурмів, але, як розповідають наші хлопці, вона ближче, ніж на 4-5 кілометрів не підходить, тому що знищується, зокрема, таким озброєнням. Пане Руслане, начальник об'єднаного комітету Сполучених Штатів Америки Марк Міллі, він сказав, що об'єднаними зусиллями західних партнерів було підготовлено близько 17 бригадних груп і більше 63 тисяч українських військових. Скільки нацгвардійців пройшли вишкіл за кордоном? І, власне, знаємо, що продовжується комплектування груп гвардії наступу. Як багато заявок і яка ситуація зараз на цьому фронті? Почну з останнього питання, те, що дійсно продовжується комплектування. Мова йде в першу чергу про формування резервів бригад, які були формовані з самого початку, це де було оголошено з лютого березня. І, звичайно, триває комплектування бригади, яка в останню чергу було оголошено про її формування, це бригада «Хартія». Це перше. І друге, наші підрозділи проходили також навчання. За кордоном точну кількість я озвучувати не можу, проте скажу, що це були навчання в складі підрозділів, і дійсно це велика підмога, тому що наша задача будувати досить боєздатні бригади, досить велику кількість особового складу готувати для того, щоб вони могли ефективно виконувати задачі на полі бою, посилювати ті підрозділи, які виконують там задачі. І навчання завдяки тій допомозі, які надають наші партнери, воно, звичайно, ефективне. І воно покриває досить багато напрямків, починаючи навіть від підготовки штабів, від підготовки офіцерів, які потім будуть керувати боєм. Дякуємо вам за інформацію. Руслан Музачук, речник Національної гвардії України, був з нами на прямому відеозв'язку.